Поміняти уряд на кого поміняти? По-перше, в нас поки що немає таких вагомих кандидатур, які би справді могли щось змінити. Та й, знаєте, змінити уряд – це є найлегше, що ми можемо зробити. Але справа в тому, що ми в нашій, за 25 років нашої незалежності, ми надто часто хочемо щось змінювати, не будучи готовими дочекатись до того, щоб реально ті люди показали якісь результати. Тому це все дуже відносні речі. Я думаю, що слід змінити правительство обов'язково. Ну, потому что уровень жизни очень сильно народа упал, экономические программы не выполняются, ну и воровство, беспредел. Надо менять своими, украинцами, а не искать где-то манну небесную в чужих краях. Только свои могут свою страну сделать красивой, удобной для жизни и богатой. А варяги никогда не приносили счастья ни одной стране. Я думаю, что поэтому украинцы и стояли на Майдане, чтобы самим управлять собственной страной. Замена затянется настолько больше, чем на півроку, а то и на рік. И хаос будет еще больше. Иде гарантия, что кращий кто-то прийде. Так что мы не рахуем, что была замена, на данный час замена уряда, что была. Звичайно. А чому? Та вони ж нічого не роблять. Їх треба навчити хоча б там сидіти на тій Верховній Раді. Як треба сидіти, діти сміються з них, як вони себе там ведуть. Вони ж повинні давати приклад всім, і дітям, і нам, і щось рішати таке, щоб люди добре жили, а не вони. Я вважаю за необхідним заміну уряду, тому що він фактично не виконав більшості тих обіцянок, які декларував на Майдані, дякуючи якому фактично Яценюк став прем'єр-міністром. Деякі, причому, навіть діаметрально протилежними робив. Я пам'ятаю, коли в Тернополі був на акції «Вставай, Україна», ще в березні 2013 року, Яценюк тут виступав, говорив, що у нас будуть європейські зарплати, про те, що не можна піднімати комунальні тарифи, а вийшло, що зарплати в нас тепер ще в 3 рази нижчі, якщо брати євро, ніж були, а тарифи ростуть, ціни ростуть. Тобто він обіцяв покращення життя економічне, а вийшло навпаки погіршення. І окрім оправдання війною, яку він також веде, до речі, досить таки недолуго з точки зору постачання, забезпечення все роблять волонтери. Він нічого не може пояснити, чому, що, як, немає стратегії, тобто фактично. Він єдина різниця між ним та Азаром, тим, що він краще говорить на українській мові і говорить на англійській. Повністю згідний, що потрібно міняти уряд, і згідний, що даний уряд себе проявив дуже як не спеціаліст в організації ведення держави. Звісно, потрібно міняти, тому що так жити більше невозможно. Ця система вже зайшла в тупик, я не знаю, як з цього випутатися. Все устраивает. Хотілося б дождатися стабільності в плані росту цін. То есть облегчение немножко финансовое вот это вот давление. Знаете, мне кажется, нам нужно научиться разбираться в собственном доме. Правительство это очень высоко. Понимаете? А в доме у вас, где муж, жена, моют, надо научиться хозяйствовать, разбираться в собственном доме, в городе в нашем, любимом, в котором мы прожили. А мы все время говорим о правительстве, о каких-то больших делах, понимаете? Поэтому я считаю, что вот когда мы научимся разбираться в собственном городе, тогда все будет говорить о правительстве. Прекрасно. Если надалі так будут делать, как сейчас чинять, с людьми, с народом, это все, то тогда треба перезавантажити. Потому что життя стало очень скрутне, а особенно с платой газу. То просто неможливо. Навіть не знаю, важко відповісти. Може, не до усієї влади, але частково я за якісь окремі персоналії. Позитивно, тільки позитивно. Я не думаю, що це буде саме найгірший варіант. Я ніяк не ставлюся, я ні за кого не голосую, ні за кого нічого, тому що не дають жити, всі однакові. Ну, я сьогодні посмотрел телевізор і зрозумів, що да, утром, коли вони відчитувались, послухав їхні красиві сказки, як вони розказують, як нам хочуть, щоб ми добре жили, зрозумів, що, мабуть, їх треба гнати. Вважаю, що треба, вважаю, що він нічого не робить для людей і взагалі тільки збагачується. Люди, які президент і парламент, вони збагачують тільки себе, а для людей нічого не роблять. Як говорить наш уважаємий президент, починаємо нову життя, але в цій новій житті нічого хорошого немає. Ну, як би, зарплати у нас маленькі, ціни повисились на все, на газ, на комунальне. На все полностью. Я не вижу ничего хорошего на данный момент в нашей жизни. И
смотрю на детей и не знаю, в какую жизнь они идут дальше, и будем ли мы дальше продолжать в том же духе, или будет что-то меняться. Потрібно, потому что застарілі стереотипи треба вже змінювати на нові, більш сучасні, які будуть відповідати потребам, сучасним потребам суспільства. Це ризиковано для стабільності держави. Нам зараз треба об'єднувати свої сили і будувати свою державу, а не міняти уряди і так далі. Звичайно, що треба уряд контролювати і тримати під контролем, як нам, як народу. Але міняти уряд в даний момент, коли в нас війна, коли з ЄС теж не зрозуміли, які відносини, зарано. А там, як в банку з соленими огірками, кинеш два хороших, вони за два дні десь стають теж солоними. От у на кого не вважаю доцільним, так. Якби люблю, коли люди за слова відповідають. Ну, багато вони чого обіцяли і не зробили того, що відповідали. То якби краще було б, щоб вони або навчились відповідати, там сказали, дороги поремонтуємо, щоб ремонтували там, або їх уже міняти тоді, раз вони так не роблять. Нинішню владу обов'язково треба поміняти на більш молодих і перспективних людей, тому що ця влада є корумпована і просто унаслідує ту попередню владу. Ні, необхідності нема, тому що не буде ніякої різниці. Ну, владу по всій Україні треба змінювати. Потрібно змінювати, потрібно. Тому що, по-перше, всі пенсіонери страдають, пенсія дуже маленька. От, влаштуватися, якщо ти ще спроможний працювати, влаштуватися вже ніде не влаштуйся, тому що 40 років, це вже кажуть, ми більше старших на роботу не беремо. Я не можу сказати це питання, я як не політик, не знаю. Владу завжди потрібно змінювати час від часу? Треба змінюватися спочатку самому, а тоді вже владу. Я дивлюся, що скоро третій буде Майдан, і він не буде мирним шляхом, а буде... Зброї багато і буде пролитися кров. Оце біда буде. Вже досить багато часу на те, щоб змінитися. Треба взагалі змінюватися. Необхідність є. І це точно. Я вам скажу так. Моя дружина загинула на Майдані в Києві під час помаранчевої революції. І на моєму будинку висить меморіальна дошка, що вона загинула там. Вона загинула, а лихо танцює по сьогоднішній день. Обов'язково треба змінювати. Обов'язково треба змінювати. В Чернівцях траплялося досить багато випадків, коли перевізники відмовлялися возити учасників АТО безкоштовно. Хлопців виганяли з маршруток, принижували. Довгий час міська влада вела перемовини, і з цього тижня чернівецький міський голова разом із міськими перевізниками підписали меморандум щодо забезпечення прав учасників бойових дій на проїзд в пасажирському транспорті. Підписуємо меморандум, про те, що члени родини військовослужбовців, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок в зоні АТО, учасники бойових дій, відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, користуються пільговим проїздом в міському комунальному електротранспорті та автобусах міських маршрутів. Я з свого боку підписав, тут є перелік не всіх перевізників, але я думаю, що і асоціація перевізників і колеги попрацюють до того, щоб у нас не було, скажімо так, якихось неприємних моментів. Міські перевізники запевнили, що готові виконувати умови меморандуму, але у свою чергу хочуть підвищити тариф на проїзд. Спільними зусиллями ми відпрацюємо даний меморандум. Ми готові. Ми готові возити 5 чоловік в автобусі, у кожному автобусі, на кожному маршруті, але ми просимо ціну. По підрахунках в нас виходить 4 гривні. Так приблизно працює Івано-Франківськ на сьогоднішній день. Таку ціну пояснюють в потребі належного втримання автобусного парку, його оновлення та інших відповідних витрат. Стосовно меморандуму, самі ж учасники АТО кажуть, що до його підписання проїхати у транспорті безкоштовно було неможливо. Тепер, після прикладених зусиль, цією можливістю можна буде скористатись, як і в інших містах. Багато випадків, що навіть не пред'явлені хлопцями, а є, що і пред'явлені в пресі заявлені, що не хотіли перевозити. Хоча по законодавству немає такого розуміння, як два пільгових місця.
тобто зобов'язані згідно закону вести учасника АТО безкоштовно. Громадське об'єднання учасників АТО і ветеранів АТО піднімало це питання дуже сильно. В принципі, в інших містах підписані ці меморандуми і хлопці увозять, ніяких питань, проблем немає по цьому. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ну, це було от в минулу суботу, теж було сонце, така гарна погода, тільки лід був набагато міцніший, ніж зараз. І я взяв свій велосипед, на якому я завжди катаюся по льоду, спеціально обладнаний на шипованих покришках, тобто на якому не впадеш, і вирішив покататися отут. А потім, пригадує Володимир, його чогось потягнуло на канал аж під Білою. На озері лід, каже, був міцний, а от там, куди поїхав, як виявилось згодом, підмитий течією, а отже крихкий і тонкий. Чоловік відчув, як під переднім колесом пішли тріщини, а вже за мить провалився під кригу разом з велосипедом. До берега було приблизно 10 метрів і нікого навколо. Спочатку Володимир пробував викинути на лід велосипед, схопитись за нього і вилізти. Та той тягнув донизу. Техніку довелось відпустити. Видріпатись на лід не вдавалось, він постійно ламався. Чоловік відчував, що сили закінчуються, кричати марно. Для себе зрозумів, що це кінець. І раптом я почув збоку, як хтось крикнув до мене: «Тримай!». Я ж не чекав, я повернувся в той бік і бачу, якийсь хлопчина такий невисокий вибіг на лід біля берега і кидає мені таку каната міцного. Канат не доставав до мене, десь метр, може, і півтора. Він підійшов чуть ближче, кинув ще раз, знов не доставав. Він ще почав наближатися, але під ним почав тріщати лід. І тоді він присів, приліг і ще пару раз кинув канат. І на кінець я його дістав, вчепився за нього. В цей момент вибіг його товариш, який, виявляється, вони вдвох там з берега рибалили, всього 50 метрів від мене. І підійшли тільки тому, що почули якийсь звук, що щось хляпнуло. Рятівники витягнули Володимира на берег та зігріли. Чоловік дивується, що не захворів та не може знайти слів подяки рибалкам, які врятували його від, здавалось, неуникної смерті. Хлопці Женя та Андрій, за його словами, виявились дуже скромними і навіть не взяли винагороди. Тепер Володимир носить із собою, на провсяк випадок, спеціальне пристосування із остряками, якими можна зачіплятись за лід і вилазити з ополонки. Та радить нікому не жартувати із долею та в плюсову температуру на лід не виходити. Поліоміеліт повернувся в Україну, тож дніпропетровські лікарі зібрались разом, аби зайвий раз обговорити проблему та звернутись до батьків з наполегливим проханням захистити своїх дітей. Справа у тому, що 25 січня в Україні розпочався третій раунд додаткової імунізації проти поліоміеліту, аби подолати спалах даного захворювання. Про важливість вакцинації говорять і представники Міністерства охорони здоров'я. Ми в досить складній ситуації, в тому плані, що Україна під пильним спогляданням, як кажуть, зі сторони європейського регіону, тому що ми повинні зробити всі заходи по ліквідації циркуляції поліовірусу, а на жаль, на сьогодні у нас ще ситуація не покращилась. Для подолання спалаху поліоміеліту в Україні показник рівня імунізації населення має становити щонайменше 95%. За результатами другого туру було щеплено 75% дітей віком від 2 місяців до 6 років. Третій тур передбачає вакцинацію дітей віком до 10 років. Утім, батьки не дуже квапляться це робити, обурюються лікарі, адже давно не стикались з даним захворюванням. В 1996 році було проведена так само турова вакцинація дітей в Україні. І це дозволило фактично десь 20 років Україні не пам'ятати, що таке є поліоміеліт. І її просто ніхто вже навіть і страху немає ні в людей, ні в батьків. Хоча хвороба дуже небезпечна, підступна. Нагадаємо, поліоміеліт – важке інфекційне захворювання, яке вражає спинний мозок, а також рухові ядра стовбура, що призводить до паралічу. Найчастіше вражає дітей віком до 5 років. І у більшості проходить навіть без симптомів. А рівень смертності сягає від 5 до 10%. Лікування не існує. Єдина панацея – вакцинація. Наразі вакцина проти поліоміеліту завдяки гуманітарній допомозі є у всіх медичних закладах
закладах Дніпропетровська. Вона є абсолютно безкоштовною, тож зробити щеплення своїм дітям батьки просто повинні, переконані медики. До речі, у приватних клініках дана вакцина коштує 800 гривень, ще 200 вартуватиме процедура щеплення. Антивакцинальна кампанія, яка зіграла свою значительну роль, і люди, які совершенно не розбираються, у яких нет медицинських знань, кожен вважає своїм долгом прокоментувати, вот это вот все из искры сделать костер большой. И, безусловно, что мамы, которые совершенно неграмотные, которые не могут проаналізувати, оцінити ситуацію, вони вірять всьому. Наразі серед батьків ходять чутки про те, що проводити щеплення не варто, адже вакцина є чи то неякісною, чи то замороженою. Фахівці ж наполягають. Якість препаратів для імунізації не викликає жодних сумнівів, навіть якщо вони і були заморожені. Оральна поліомієлітна вакцина, ці капельки, це єдина вакцина, яка якраз не боїться розморозки, заморозки. Вона навіть предусматриває цикл її виробництва, розморожування і замороження. Она больше боится жары, но при этом, при всем, даже в странах Африки, там, где температура зашкаливает, все равно проводятся прививки, делают капли детям против полиомиелита. На підтвердження своїх слів епідеміолог Юлія Вербинська демонструє флакони з французькою вакциною. На кожному, запевняє, є індикатор, такий собі квадратик на кришці, який просто зникає, якщо вакцина втрачає свої властивості. Тож батьки самі здатні переконатись, наскільки якісним є даний препарат. Щодо інших вакцин проти решти небезпечних захворювань, то ситуація, відзначають, не втішна, адже їх наразі просто немає. Діти до 13-го року. Наша область, в общем-то, была, ну, в передовых позициях по выполнению всех вакцин, которые согласно, шли согласно календаря щеплений, прививок. Проблема началась тогда, когда эти вакцины были не своевременно закупались и очень поздно завозились на территорию Украины. У нас произошел провал в течение, ну, целый год, и недопривитость, возникла недопривитость детского населения. Хотя закупаются основные виды вакцин в полном объеме, да, по потребности, но они закупаются с большим опозданием. Как правило, это целогодовая ситуация. Вот на сегодня, на 2015 год, мы еще вакцин не получили. Олена Дроздова, Роман Тищенко, «Об'єктив», 27 канал. Пані Тамара 37 років відпрацювала у школі вчителем-лаборантом. Зараз жінка отримує 1000 гривень пенсії. Приторговує власною сільгосппродукцією не з хорошого життя, аби заробити хоча б на ліки. Два місяці тому перехворіла запалення легенів, бронхіт, кашель. Лікувалася два місяці, потратила 2000 гривень, а пенсія 1000. І ось тому я мушу йти сюди, торгувати на ліки, на аптеку, ну, на ліки, на продукти собі і на комунальні послуги. На стихійному ринку можна купити все – від лікарських трав, свіжих овочів, фруктів до варення та молочної продукції. Продавці встановлюють невисокі ціни, тому і заробляють небагато. По-різному буває, і 50 гривень, і буває, що часом нема торгівлі, і 20 гривень, і 100. Від товару залежить, від який день. А це баба Соня. На вуличному ринку вона продає зібрані влітку трави. Пучечок лікарських рослин у неї коштує 3-4 гривні. Це невелика прибавка до її мінімальної пенсії. Та й те не завжди вдається заробити. Продавці нарікають, їх часто проганяють з вулиць. О, вона стояла поруч зі мною, ця жіночка, і дуже гонили, ми зібралися і пішли. Сказали так, до так. мене, що переходьте за ломбард туди. Ну. Я перейшла, перенеслася, другі прийшли, мене вигнали, да. Продавці з вулиці не йдуть на встановлені торговельні ряди, запевняють, там їм не дають торгувати. Там зараз не селяни, а процвітає перепродухи. З дикого беруть, там перепродують. Один раз я стояла, то мене вигнали перепродухи, побили мені банки. Та насправді подітись є куди. Зовсім поруч – ринок Сагайдачного. Тут облаштували 180 місць для торгівлі. Втім, більша частина з них пустує. І це попри те, що ціни на місце встановили невисокі. На сьогоднішній день на нашому ринку ми маємо такі ціни.
коли приходить просто рядова людина на ринок, приносить свою продукцію, вона платить 5 гривень за квадратний метр. Людина, яка має своє власне господарство фермерське, чи це він є і приносить свою продукцію, і разом з продукцією приносить відповідні документи, що на нього є власне господарство, він платить 4 гривні за квадратний метр. Пенсіонер на сьогоднішній день на нашому ринку платить 3 гривні за квадратний метр. Коли людина займає пів квадратного метра, ну, звичайно, вона платить 1,5 гривні за ту площу, яку вона фактично зайняла. Жителі Рівного до стихійної торгівлі ставляться неоднозначно. Одні віддають перевагу супермаркетам, інші купують у вуличних продавців. Часом я користуюсь, але не дуже довіряю. Тут можна і вибрати, і подивитися, я знаю. Так більш-менш, ну, не все, але ж тут, знаєте, яка торгівля. Прийшли, стали, де і продають. Хтось провірив, хтось не провірив, щось провірили, щось не провірили, де все. Чесничок купую, калину шукаю десь, от не видно калини, не продаю чомусь. Зі стихійними ринками борються правоохоронці. Лише впродовж минулого року у Рівному склали 101 протокол по несанкціонованій торгівлі. Та частіше продавців не карають, а просять покинути місце. Для недопущення торгівлі біля центрального ринку по вулиці Сагайдачного виставляються піші наряди патрулі. Час від часу залучаємо громадськість, тобто громадське формування, громадськість, скажімо так, проводимо більше профілактичну роботу, чим каральну. Скажімо, по людині, яка здійснює торгівлю, передбачена відповідальність по статті 160 від 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, штраф і пішло вище. Втім, це не зупиняє торговців. Люди просять, аби їм дали дозвіл на торгівлю. Кажуть, звідси нікуди не підуть. Як селяни тут стояли, так і будуть стояти. Дайте нам дозвіл продати, тому що за пенсію 1000 гривень не проживеш. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Свій талант та креатив чернігівські графічні дизайнери скоро зможуть продемонструвати всьому місту, але для цього потрібно буде взяти участь у дизайн-батлі. Конкурс графічних дизайнерів – новий досвід для нашого міста, проте він вже знайшов своїх прихильників. Шанс показати широкому загалу свої вміння випадає не кожному, а тому організатори закликають не зволікати і брати участь. Дизайн – це іскусство. Да, искусство, которое требует не только таланта, но и обучения правильного, потому что есть методики, есть техники, которые многим просто недоступны в связи с тем, что есть много информации в интернете и всего, но она не систематизирована. Мы решили сделать конкурс, найти самых талантливых, помочь им в дальнейшем развитии. Конкурс проводять за підтримки Чернігівської міської ради. Вже розпочався прийом заяв учасників. На сьогоднішній день зареєстрували більше 20 талановитих дизайнерів на участь у батлі. Реєстрація триватиме до 10 лютого поточного року. Сам конкурс відбудеться 19 лютого. Організатори вирішили провести конкурс у декілька етапів. Найважливішим з них буде саме етап у форматі батлу, адже за найкоротший термін учасникам доведеться виконати завдання, поставлені організаторами. Конкурсу. Такий формат дає 100% гарантію захисту авторських прав. До цих завдань долучиться і Чернігівська міська рада, адже ми хочемо популяризувати наше місто. А щоб наше місто було конкурентно спроможним на зовнішньому ринку, потрібна якісна промопродукція. Тобто графічні дизайнери можуть долучитися в плані створення сайтів як Чернігівської міської ради, так і інших органів місцевого самоуправління. Також можуть допомогти в створенні промопродукції, адже тільки завдяки якісній промопродукції наше місто може бути привабливим для туристів. Участь у конкурсі безкоштовна. Головне – мати бажання створити щось неймовірне. Переможців обиратимуть голосуванням у соціальних мережах. Проте, аби уникнути несправедливих результатів, до відбору кращих робіт долучаться і професійні графічні дизайнери. Найталановитіших очікують неймовірні призи. Головний з них – участь у реалізації проєкту «Графічний Чернігів». Всі додаткові дані можна дізнатися на сайті конкурсу, а також у соціальних мережах. Зла
ледве розквітли, як їх уже несуть на продаж. Через аномально теплий лютий на Прикарпатті з'явилися підсніжники. Зривати та збувати ці червонокнижні рослини суворо заборонено, нагадують екологи. Утім, на законодавчі приписи прикарпатці з року в рік не надто зважають. Та при цьому неабияк легковажать, адже штраф за знищення первоцвітів чималий. Сплатити його ризикують навіть ті, хто купує тендітні букетики. Незаконне придбання чи незаконний збут тягне за собою відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 88.1, до 85 гривень штраф. Але тут не самий штраф, а згідно постанови Кабінету міністрів, кожна квіточка буде оцінена 49 гривень. За знищення таких квітів, за незаконне добування з цих місць, де ці квіти процвітають, от будуть накладати штрафи до 510 гривень за самий факт вилучення цих квітів із природного середовища. Плюс також збитки за кожну квітку по 49 гривень. Під час зривання підсніжника страждає цибулина, яка відповідає за розмноження. Тож у наступному році на місці зірваної квітки нова, ймовірно, вже не виросте. Таким чином можуть зникнути цілі галявини цих тендітних рослин. Окремі прикарпатці дану загрозу усвідомлюють, тож воліють милуватися первоцвітами у природному середовищі. Не люблю зривати квіти часно. Мені краще, коли їх подивлюся на них. Я навіть дома не маю таких квітів, щоб садити, знаєте, тому що в селі, коли жила, то там було, але не зривали їх, чесно. Я знаю, що червонокнижні на школі вчили, і тому справді дійсно, якщо кожен буде купляти, збирати їх, то відповідно їх не залишиться. Я не думаю, що правильно нищити природу. Це лічна моя думка. Там, звісно, це прекрасно, коли дарять косиці, це все, ну. Не для мене. Щоб зберегти червонокнижні квіти, екологи апелюють передусім до совісті людей. Та все ж найближчим часом обіцяють вирушити у рейд разом з правоохоронцями. Перевірятимуть як лісові галявини, так і можливі місця продажу підсніжників. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. На календарі лютий, а у Києві усіма барвами рясніють квіти. Сотні тисяч рослин у столичних оранжереях чекають весни. Фахівці паркових господарств дбають про належну підготовку до весняно-літнього сезону та готуються облаштовувати квітники на балансових територіях. На даний момент тут знаходиться порядка 100 тисяч рослин різнообразних, однолітні, многолітні, двохлітні. Представлено тут доволі таки стандартний для міста асортимент. Це бегонії, коліус, альтернантера, ангератум, седуми, пеларгонії. А ще це неранії та гетіси, вони з Чорнобривці, та багато інших квітів. Серед усього цього розмаїття найпопулярнішою є бегонія. Це однолітнє рослина, красиво цвітуще, маюче велике кількість сортів, велике кількість різнообразия цвітів, окрас, різний є окрас листка, різний окрас самого цвіточка. У Києві бегонію вирощують з насіння. Взимку тільки на зерна проростають. Їх пікерують у спеціальні касети з торф'яною сумішю. Згодом зміцнілі рослини висаджують в окремі горщики. І вже весною – на квітник. Флористи кажуть, бегонія не лише красива, вона ще й патріотична. Рослина не висока, рослина доволі таки акуратна. І дуже удачно його використовувати для висадки українських орнаментів. Опять-таки, багатобразія цвітів – це розове, є ярко-красне, є біле. Тобто якраз от всі ті цвіта, які використовуються в національній українській вишивці, вона прекрасно смотриться. І, в принципі, можна вважати точно так же, як і чорнобривець, наверное, нашим національним цвітком. А от петуні, які останніми роками були живою окрасою Києва, цього сезону ще пошукати доведеться. В Зеленбуді зізнаються, за квіткою важко доглядати. Та й після цвітіння вона неестетично виглядає. Інша справа – пеларгонія, більш відома як герань. З яскравими квітами та соковитою зеленю вона і у вазонах гарна, і у підвісних кашпо стильно виглядає. Пеларгонія ампельна, вона гораздо більш стойка, вона проще в уході. Довго зберігає свою красоту, яркість цвітів, і ми прийшли до виводу, що вона краще працює в міському озеленінні, ніж більш такі ніжні рослини, як петунія і сурфінія. Висаджувати квіти на вулицях Києва працівники Зеленбуду планують у травні, одразу після Великодня. Цього року квітники будуть особливими, ділиться секретами дизайнер. В цьому році 25-та годовщина незалежності України, тому в тематичних клумбах у нас буде
преобладать тематика государственная, и государственные цвета – это желто-блакитные, это как флаги Украины из колеуса лимонного, литогетиса лимонного и агератума. И также планируем высаживать герб Украины із коврових рослин і однолітніх рослин. Долучитися до створення сучасного квіткового простору можуть усі українці. «Київзеленвуд» проводить відкритий конкурс на створення креативних квітників. Найкращі проекти будуть втілені у міському ландшафті протягом цього року. Подробиці на сайті об'єднання. Створюємо красу разом. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Краснолуч, Київ. Так я никогда с детства не лепил. В детстве когда-то, может, что было. Самое главное, когда-нибудь начинать. Думаю, в случае чего, можно и поварам будет помогать в свободное время. Посмотрите, я не знаю, как там у кого. У нас вареники с мясом. Пойдет. Вот это все и плюс еще наше умение. И мы надеемся, что будет на 5, как всегда в Одессе. Помимо изделий из теста, одесситы создавали друг другу и хорошее настроение. Зарегистрировались на одновременный флешмоб 68 городов мира. Вареники и пельмени лепили жители Украины, России, Германии, Греции, Швейцарии, Австрии и других стран. Цифра увеличивается, потому что были города, которые просто даже не подали заявку. Это выясняется сейчас только в процессе. Сейчас идет прямой телемост через Skype. Есть постоянные чаты, куда сбрасывается информация со всех городов, со всех стран. Дружная компания сиюминутных поваров поставила новый всеукраинский рекорд – слепив более 5000 вареников. Увы, пельмени в это число не вошли, но этот нюанс никого не расстроил. Больше всего мне понравилось, это то, как дружно вся молодежь здесь работала, и детки, это было очаровательно. Как все старались, как все друг другу помогали, как это было весело. Эта атмосфера дружбы очень понравилась. По завершении мероприятия, согласно международным правилам Книги рекордов, приготовленные блюда были сварены и съедены всеми гостями одесского пельменника.